лікарями. Сьогодні уряд ухвалив постанову. Лікарі можуть озброїтися калькуляторами і рахувати свою зарплату. Кабінет міністрів ухвалив старт нової системи фінансування в рамках медреформи. Про це на брифінгу розповів заступник міністра охорони здоров'я Павло Ковтонюк. Базова ставка – це 370 гривень за людину на рік. Але її будуть коригувати в залежності від віку пацієнта. Від 18 до 39 років отримуватимуть лише базову ставку – 370 гривень. У немовлят і дітей до 5 років коефіцієнт 4, тож сума становитиме 1480 гривень на рік. Суму для дітей від 6 до 18 років множитимуть на 2,3, тому виходить 814 гривень. Вікова група від 40 до 64 років отримала коефіцієнт 1,2, а це 444 гривні. Для людей 65+, базова ставка подвоюється і становитиме 740 гривень. Такі ставки для дітей через потребу постійного спостереження за станом здоров'я малюків і уваги лікаря. Це ж саме стосується і людей похилого віку. У нас є така проблема, хто вже пробував, скажімо так, стикатися з сімейною медициною, багато сімейних лікарів невпевнено себе почувають у веденні особливо маленьких дітей. Тобто мені здається, що така модель, вона їх підштовхне до того, щоб вчитися і так само брати собі на обслуговування маленьких діток. Очільниця Міністерства охорони здоров'я України Уляна Супрун зазначає, що на нову модель фінансування медзаклади почнуть переходити у два етапи – перший у липні, другий у жовтні. Також вона заявила, що вже досить велика кількість українців обрали собі лікарів в рамках програми реформ «Лікар для кожної сім'ї». Понад 1 600 000 пацієнтів вже обрали своїх лікарів. Більше 18 тисяч лікарів записалися до системи електронного здоров'я і більше 1100 медичних закладів вже є зареєстровані. На брифінгу зазначили, що із червня Національна служба здоров'я, яка розподілятиме фінансування, почне укладати договори із медзакладами.